Друзі, ми вибрали сьогодні на природу, наш традиційний влог. Сьогодні ми зустрілися з дядю Ігорем, нашим кумом. І отак прогулюємося парком. Так, мамулька? Кажи. Ми прогулюємося парком, так. Да, сьогодні літній день, але не спекотний, тому ми на пляж не можемо піти. Вирішили піти в парк, де дерева, свіже повітря, пташки літають і літочки літають. Ми скупилися, ти покажи нас цілий, що можна показувати, що не можна. Все, і для дітей, і для дорослих. Для дітей, ніж і для дорослих. Ми взяли з дому, ви ж знаєте, що ми з дому завжди постійно щось беремо, і рагу ми взяли для Любомира, і чечевицю ми зварили, і сосиски, і котлети для Дениса. Якщо ми не забудемо це все зняти, то ми вам це все покажемо. Ані, то вірте, ми це, звичайно, їмо голодні, і нема коли. Так що, вірте мені на слово. Білочок будемо годувати сосисками. А сосиски, до речі, білочки їдять? Не знаєш? Не їдять, ні? Білочка. Ага, іди сосиску їсти. Вона таке не їсть. Ми їй сосиски дамо. А чому не їсти? Та ти їси вже таку шишку? Ти теж таку шишку не хочеш їсти. Словом, треба поспілкуватися нам ще з хрещеним. Зю! Якщо ми не виключимося, то ми ще включимося. Ось за нас перший перекус. І дітям чомусь цікавіше сидіти на підлозі, да? Ку-ку! Що ви тут сілися? А на лавочку? Наші тати тут сидять? Та, мабуть, не можна знімати. Ладно, тоді... Тоді ми знімаємо дітей. А так. Що ти попалося, покажи. Ой, що це таке? Ой, якийсь пілот, клас. Це ж реклама тримає. Круто. Так, що тут? Ми тільки що білочок бачили. А ось те, що я їм. О, теж люблю. Хороша реклама. Купуйте. Дуже корисне. Дітям можна. Супер мало. В складі нічого взагалі не поганого, мало інгредієнтів, дуже класно. Рекомендуємо екоснеки, ми таке частенько купляємо, полюбляємо таке. Замість чіпсів, вон наші тати їдять чіпси, а ми екоснеки. Це таке саме все. Денисик, ти спадки вже хочеш? Ми тут гуляємо. Поїхали. Куди поїхали? Вон така погода гарна. Любчик. Ку-ку. Ні-ні-ні. Ти живчик б'єш? Так. О, ні. О, ноу. О, ноу. Як завжди, ми вже все з'їли, всі сосиски, всі котлетки, тепер... Нічого ще не з'їли. Поїхали. Не з'їли? Не з'їли. А, ну що з'їли вже? А Денис хоче спати, мабуть, так? Нисик. Ми їмо. У нас обід. Ми вирішили сісти, перепочити і з'їсти. Що там, Любчик, їсть? Любчика, що ти їсиш? Сосиска. Ковбаска, сосиска, така смачнюща. Уявляєте? Яка смачна сосиска в Любчика. Денис якісь котлетки. Денис якісь котлетки. А там ще у нас чечевиця лежить. Це мама, вона що така гарна? Ні, а там наш кум'яць Ігорьок. Кум'яць. Нисик! Ге-гей! Брокколі будеш? Знаєш? Не з брокколі будеш? Ні. Спати хочеш? Гей, чувак! Денис, мабуть, хоче спати. Любчик, ах, і Денисик! Хочеш чечевицю? На, отак сідай. Сідай. Ти все? Бери.